Друзі, всім привіт! Знову вийшли познімати відео, але, на жаль, дуже рідко у нас це виходить, але все одно, як тільки з'являється час, виходимо, спілкуємось, щоб робити контент для вас. Тому підтримайте нас лайком, пишіть коментарі, а ми будемо надалі робити для вас контент. Святкуйте з нами. Яка основна релігія у ізраїльтян? Ізраїльська. Ізраїльська релігія? Так. Правильно. Точно ні, християнство теж, напевно, ні. Католізм, можливо, ні. Як? Католіки, можливо. Правильно. Християнство, мабуть. Ну, майже. Я коли дивлюсь такі ролики, я завжди відволікаю, коли мене зараз питають, зараз. Вибачте, не можу, не відповім вам. Добре. Не знаю. Ні, не пам'ятаю. Не помню. Ну, що першою думку прийшло? Нічого? Ні, не помню. Добре. Основна. Основна у ізраїльтян? Так. Не чули, не знаєте. Добре. Так. Ізраїль. Я просто в релігії не дуже, я не віруючий. Добре, віруючий, добре. Наступне питання. Не чули. Не інтересуюсь. Добре. Юдаїзм. Правильно. Поняття не имею. Іудаїзм. Правильно. Ну, основна яка? Іудаїзм. Правильно. Хто виховав Тарзана? Вовки. Правильно. Ці вовки. Вовки. Майже. В Тарзана? Да. Це, говорить, ніхто не виховував. Ну, хто такий Тарзан, знаєте чи ні? Да, знаю. Хто? Із книжки, із казки. Його ніхто не виховував. Ніхто, вроді. Добре, правильно. Як? Ну, це я вам не скажу. Я не знаю. Ви бачили такий мультик? Чи гру? Може? Ну, давно, мабуть. Ну, я не знаю. Не пам'ятаєте, я так? Відповім. Добре, як? Сам себе він виховав. Чорна це Багіра, чи хто вона там? Я не знаю. Майже. Не знаю, не дивився. Я тільки пам'ятаю Мауглі. Тарзана я не пам'ятаю. Добре, як? Не знаю. Не чули. Добре. Бог, я знаю, мультик не дивлюся, я вже, ну, таким не займаюся. Добре. Вулиці, джунглі, ліс. Та хто? Тварини. Тварини. Які? Не знаю, мавпи, можливо. Правильно, мавпи. Обезьяни. Правильно. Мауглі. Ні, не Мауглі, боже мой. Він в джунглях виспитувався, а хто саме? Ну, по-моєму, мавпи. Мавпи, правильно. Вічливо назвати мешканців Гондурасу. Гондурасівці? Майже. Гондураси. Правильно. Мешканці Гондураса. Майже. Що ти стоїш по мені? В мене ідей нема навіть. Добре. Не знаю. Добре. Поняття не маю. Добре. Гондурасці якісь. Правильно. Є така країна. Я знаю. А от як їх називати? Ні, не знаю. Добре. Напевно, гондурасці. Молодий. Правильно. Гондурасці. Правильно. Скільки тонн в одному кілограмі? Тисяча. Тисяча? Тисяча. Правильно. А скільки тонн в одному кілограмі? Один. Правильно. Тон? Так. В кілограмі? Так. Нема там тонни. Правильно. Тисяча. Майже. Ні, там більше, там один... Або 100, або мільйон. То скільки? Я думаю, 100, 100. Правильно. Вроді би 100. 100 тонн? 100. Немає тонн в кілограмі. Тисячі кілограм в тонні. Добре. 0,10? Майже. 0,1. 0,10. 100. Тоні в нас 1000 кілограм. Так, значить? 0,0,0,1. Скільки нулів? 0, після запятої ще в нас 3 нулі. Нулів? Одна тисячна. Правильно. 0 цілих скільки? 0 цілих одна тисячна. Правильно. Як перекладається з української на російську слово «свербіж»?
Свербеж. Ну, як він перекладається? Чи так і буде? Не знаю. Не знаю. Ой, вот этого тоже не знаю. Ну, що перше на думку прийшло? Свербіж? Да. Мені кажется, це какой-то звук, типа... ну, не знаю, какой-то... Какой-то звук, типа описание какого-то звука. Ага. Точно не знаю. Ну, майже. Я розумію, як це, але як воно буде, не можу сказати. Ну, перше, що на думку прийшло. Чесачка чи щось таке? Ну, правильно, типу чесотка, так? Так. Так. Свербіж, типу... Свербління. Ну, добре, хай буде. На українське, це коли в тебе якесь роздраження, свербіж, ні? І що? Ну, роздраження на російській. А як на українській? Не роздраження, так? Ну, типу щось чешеться, так? Так, чешеться. Так. Як перекладається на російську? Чи що це таке українське? Не чешеться, типу. Правильно. Чесотка? Майже. Або як? Чесотка. Правильно. Чесотка. Правильно. Чесотка? Чесач? Правильно. Зуд? Правильно. Добре. І останнє питання. Скільки хромосом у звичайної людини? Поняття не маю. Все, добре. Звичайно. 32. Правильно. Все, добре, дякую. 42. Правильно. У здорової 45, 46, 47. Боже, я не знаю, чому я забула. Так скільки? Не 47 точно. 46. Правильно. І останнє питання. Скільки хромосом у звичайної людини? 46. Правильно. 46. Правильно. Людини. 46. Правильно. 46. Правильно. Людини. 46. Правильно. Людини. 46. Правильно. Дякую. Слава Україні. Добре, дякую. Слава Україні.